Дети – это хорошо, конечно, это радость, но, понимаете, содержать троих детей, нужны квадратные метры, нужны какие-то финансы, нужно дать ребенку, ну, что-то дать, во-первых. Хочется, чтобы дети были не хуже всех, а одеть как-то, обуть, накормить. Поэтому тяжело сейчас с молодым семьям содержать трех детей. Дорого сейчас, а детское все дорогое. У нас трое уже. Да, одна в школе и двое вот тут. Я считаю, что это правильно. Я сама за трьох, у мене тільки два сини, але вже пізно. Але ж є навістки, я думаю, хтось ще постарається третього. Так що тільки троє. Треба, щоб наша нація процвітала і щоб Україна була гарною і багатодітною. На даний момент, мені здається, це важко, але хто собі вирішує сім'я, нехай. Нехай буде по троє дітей і більше. А матеріально як сьогодні? Дуже важко тут. Двоє діток і матеріально це складно. Більше школа, садики, за все треба платити і за харчування. Ну все, фактично все. Важко. Я вважаю, що він дуже неправ. Почнемо з того, що не у кожного зараз є можливість елементарно піти в лікарню, починаються гроші, садик – гроші, школа – гроші. Троїх дітей, звините, на яку зарплату? Де у нас робочі місця і за що? З одною дитиною дуже тяжко. А з двома, звісно, з трьома – ні. А які виникають проблеми? Ну, які? Дитсадик. Устроїти невозможно дитину в дитсадик. Його треба одягти, його треба накормити. Йому треба ігрушки, йому треба якісь програми розвиваючі. Тяжело. Моє дочки двоє дітей. Третього как-то так не очень хочется уже, потому как тяжко с ценами, тем более с этими. А мы как еще переселенцы, так вообще. Так что пусть сам рожает. Пока есть только один в планах, а как будет дальше, не знаем. Вырастили троих детей, внуки есть, ну просто доход и жизнь. Надо смотреть на то, что какая сейчас жизнь, какой доход. Тем более молодежь, она, например, способна заработать деньги. Ну где, чтобы достойно жить? Дать обучение. Вы сами прекрасно знаете, что вырастить ребенка надо в него в первую очередь вложить. Правильно? Вложить, чтобы получить какой-то результат. Выучить, одеть, обуть. А для этого нужны средства. Люди-то как живут? Как они будут рожать? Возможность есть на это? З тими виплатами, що держава нам дає, звісно, не можемо, але, не знаю, якось деякі люди і по троє, і більше дітей вирощують. Якось з меншими доходами, ніж там у мене чи іншої родини. Тому це вже особиста справа кожної родини, що вони можуть дозволити. Але як обов'язково, звісно, таке казати не можна.